Вася, а ты помнишь, что сегодня вторник, и на вечер ничего не надо планировать? Вот еще с чего так? По религии какие-то праздники у тебя сегодня? Или, может, ты заказал столик, у нас сегодня праздник, и что отметить? Да нет, мы просто в 7 вечера включим новый канал и будем смотреть мое любимое шоу, которое идет по вторникам и четвергам. А теперь у нас любимое шоу. Да, то сверху. Катя Варнава, моя любимица. А может, Катя Варнава тут с тобой и эту программу проведет, а? Слушай, там еще Катя Волкова есть, ничего. Виставити себе голяка перед усім світом, аби допекти чоловікові, здихатися свекрухи, яка вказує, що і як робити, начхати на домашні справи. У цьому вся вона, акторка Катерина Волкова. Це на екрані її віра серіалу «Вороніни» мила та покірлива. А коли звучить «Стоп, знято», актриса скидає маску. Я пожорстче, я чесно, я пожорстче, ніж Віра. Віра м'яка для мене. Она это все терпит. Я бы взорвалась давным-давно, то все, никакой мамы, папы, на все четыре стороны подальше. Тихоня на экране, поза ним суцільний нерв и норов. Щоправда, Катя Волкова зізнається. За 4 роки сімейного життя з танцюристом Андрієм Карповим зрозуміла. Гармонії сімейного життя самим кнутом не виб'єш. Її ідеал – танк, але в ромашках. Тож дивіться далі. Топ-5 порад від Катерини Волкової, як стати щасливою. Навіть з непростим характером і молодим. Чим на 5 років чоловіком. Це важливо. Правило перше – слідкувати за собою. І мова не лише про манікюри і зачіски. Пильнуйте, що і в яких кількостях їсте. Поправитися, господи, жінці, це ж не складно. Поїв булочки, тортики, от ти вже поправився. Якщо чуть розслабиться, все одно куди-то йде. У нас же куди уходить? Либо в живот, да, в бока, либо в наші бедра. У кожній своя конституція. Моя конституція. Туди все уходить. І якому ж чоловікові таке сподобається, бідкається Катя. А колись вона була переконана, благовірний її будь-якою кохатиме. Особливо після того, як вона подарувала йому донечку Лізу. Мужчина, вони по-другому відносяться. Во-первых, він моложе мене, Андрій, да? І він не розумів цього. І, зрозуміло, я там набрала 13 кілограм. В джинсах, ті, які я носила, я не влізала. Мені, звісно, було комфортно ходити в спортивних штанах. Там плюшеві, да, уги. З іншої сторони був момент, типу, він говорить, посмотри, на кого ты похожа. Ты все время в спортивных штанах, там не накрашенная, вот. І мені було так обідно. А це вже Андрій, мабуть, не подумав про наслідки таких слів. Катя тоді швиденько в зал записалася, до басейну побігла, себе у форму привела та показала, яка вона гарна. І не тільки йому, а усьому світові. І був такий момент, мабуть, не те, що не соліть, да, а як ти можеш привлечися її увагу і сказати, ей-ей, я привлекла. Ревності було стільки, вона по сей день у мене. Вот. Привлекла. Правило друге – любити себе. Це лише у серіалі «Вороніни» Катя сил не шкодує, крутиться довкола дітей із чоловіком, аби нагодувати, обіпрати і догодити усім. У житті, упевнена акторка, себе поважати треба і на хатніх клопотах не зациклюватися. Усе одно це справа невдячна. Я взагалі сама не люблю готувати. Я просто, вот меня на кухню лучше не пускать, я лучше буду гладить, убирать, стирать, благо стирать стиральным. Я говорю, я так люблю стирать. Вот загрузился в стиральную машинку, порошка засыпал, ой, и сижу, наблюдаю, как стирать. Правило третє – не пускати чужих у свою сім'ю. Екрана свекруха Каті – не подарунок. Та спробувала б у житті мама благовірного диктувати Волковій свої правила. Подружжя вже якось ризикнуло пожити з батьками. Більше такої побутової романтики їм не хочеться. Краще вже квартира у кредит. Пара, коли створюється, повинна жити. Пускай це будуть ваші 33 квадратних метри, але це будуть ваші. Де ви захотіли, бросили кофту здесь, чашку поставили там. А приходя в чужую сім'ю, там уже есть свои устои. И Андрей нарвался с моими родителями, и я с Андрюхиной мамой. И мы поняли, что тут мы пожили, там пожили. Теперь мы живем отдельно, и мы счастливы. Правило четверте. Сварка триває не довше 15 хвилин. Ця відточена роками шлюбу істина у їхній родині золота. Адже без такого часового ліміту вони би з Андрієм, мабуть, дорікали одне одному цілодобово. Були складності, чуть не до розводу доходило. Хто би сумнівався, причин посваритись у зіркової парочки вдосталь. Тож Андрій теж участвує в проєкті «Танці зі зірками», і партнер міняє, і час з ними більше проводить, особливо останній, в який ти звав з Леною Підкамінською, і він же літав з ним у Францію. В свой день рождения он был там. Он говорит, а мы тут с Леночкой, а мы тут с Леночкой. Я говорю, ничего, ничего, мы тут с Лизонькой, все хорошо. Я говорю, отдыхай. У него когда какой-то новый партнер его зашкалил. Все, это измена, это точно. Я говорю, а у тебя? А что я же просто танцую. Я говорю, ну я же тоже, у меня есть чувства. И говорю, тебе не понять, я мужчина.
Тебе вообще это не понятно. Хорошо. Правило п'яте. Поважати чоловіка. Принаймні не намагатися його змінити. А якщо й робити це, то хитро, аби не здогадався. Просто можна акуратненько жінці питати лепіть. Ну не так в лоб рубити, да? А потихоньку. Про решту премудрости у стосунках Катя також намагається не забувати. Сімейний очаг, любов – це як костер. Поки ти підбрасуєш кожен з кожної сторони, по маленькій дровішці, по веточці, він буде горіти. Як тільки один перестає, він потихоньку затухає. І потім розжечь його дуже складно. Тому це все стоїть з таких от мелочей. Дзвонити, щось добре сказати, ставити якусь записочку, якийсь знак уваги. Це важливо. Порой ми забуваємо об этом, но об этом забувати не треба. Що ж, можливо, у сімейному житті акторка і сірий кардинал, а от чи вдалося їй утримати цю позицію на проєкті «Хто зверху» та ще й допомогти команді дівчат перемогти, побачимо вже сьогодні о 19:00.